30 серпня у Хмельницькому мітингували. Цього разу пікетувати міськвиконком прийшли комуністи. Вони стверджують, незадоволені послугами, що надають житлово-експлуатаційні контори хмельничанам. Як каже головний комуніст міста Віталій Супрук, тарифи підняли ще у квітні, а якість надання послуг так і не покращилася. На сьогодні є ряд будинків, їх велика кількість, в яких не всі послуги надаються. Тобто люди сплачують кошти, і нас турбує те питання, куди йдуть ці кошти, на що вони направляються. Тому що начальники ЖЕКів кажуть, що в них грошей немає. Як кажуть пікетувальники, до міських ЖЕКів регулярно надходять великі суми з кишень городян. Проте ситуація у місті не покращується. Також апелюють і до міської влади, аби очільники Хмельницького більшу увагу звертали на те, як саме виконують комунальники свої обов'язки. Якщо ЖЕКи не виконують своїх послуг, то чи можемо ми їх притягнути до відповідальності? На жаль, такого ми не бачимо на сьогодні. Ми от вийшли проявити свою позицію і запитати в міської влади, куди йдуть наші гроші, коли вони почнуть звітувати перед людьми, куди йдуть ці гроші, і нехай перестануть піднімати тарифи на ті послуги, які не надаються. Як кажуть мітингувальники, вони неодноразово зверталися до міських чиновників зі скаргами та запитами щодо роботи житлово-експлуатаційних контор. Проте, як каже Віталій Супрук, ніяких дій з боку влади задля покращення ситуації зроблено не було.